На перетині вулиць Здолбунівської і проспекту Петра Григоренка є озеро, яке називається Качини. Сьогодні це озеро будівельники намагаються засипати, мотивуючи тим, що це калюжа, і ніякого озера там немає. І на місці цього озера, яке розміром 2 гектари плеса, калюжа 2 гектари плеса, глибиною метрів 5, де водяться чорноморські чайки, де водиться червонокнижна риба, де водяться бобри і все інше. Оце озеро хочуть засипати, щоб збудувати там чергову висотку. Учора, коли я говорив з мером Києва Кличком, він мені сказав по-дружньому, мовляв, ну для чого тобі влазить, там всі документи ми зробили, все нормально. Кажу, Віталій, а куди ж бобрів дівати? Куди ж червонокнижних птахів дівати? Каже, ну давай переселимо бобрів в зоопарк. Ото якби замість бобрів до чиновників у зоопарк переселити, повісити замки і ключі загубити від тих замків.